Презентація фільму Вітя Став'ярського «Жінка Енді» в Центрі словацької культури. Конкурс вертепів в Ужгороді. Програма «Чарівний куток» на Закарпатті. Можливості обдарованої молоді для інтелектуального розвитку. В Ужгороді відбувся обласний фестиваль «Коляди у старому селі». Вітаю вас у студії ТС1 від суботи до суботи. Я Едіна Кріцький. Як завжди, сьогодні ми розкажемо та покажемо вам найцікавіші події з життя національних меншин Закарпаття. Отож, до вашої уваги короткі новини цього тижня. В Ужгородському музеї архітектури та побуту відкрили виставку під назвою «Оновлення архітектурної спадщини, зберігання цінностей у Карпатському басейні». Експонати представляють оновлені архітектурні будівлі від 1999 року по сьогоднішній день. Реконструкції відбулись за підтримки угорського уряду. Ласло Діусегі, директор фонду імені Ласло Телекі, відмітив, що під егідою програми по збереженню пам'ятників архітектури відновлено біля 300 архітектурних шедеврів у Карпатському басейні. За його словами, більшість будівель, які підлягають реставрації, знаходяться на території Закарпаття. Нещодавно в Ужгороді відбулася зустріч ромів, котрі компактно проживають у кількох мікрорайонах міста. Збирання у такому форматі було скликано вперше за останні 20 років. Основною метою зустрічі стало створення нового ромського об'єднання і обрання лідера. В результаті було створено товариство «Об'єднання ромів Ужгорода», лідером якого став Мирослав Горват. Різдвяні свята тривають. Традиційно до Ужгорода з Бетлегемом завітали гості зі Словаччини. Колядники з міста Вранов на Топльов навідалися до обласної державної адміністрації, словацького консульства та словацької школи. Їх до Ужгорода щороку запрошують разом зі Станіславом Обіцьким, почесним консулом України у Словаччині. Учасники колективу порадували всіх присутніх стародавніми словацькими різдвяними піснями. В Мукачеві вже традиційно пройшов фестиваль молодого вина «Червене вино 2014». З 11 по 14 січня центр Мукачева перетворився на своєрідну ярмарку. Фестиваль «Червене вино» – справжнє свято з колядками, дегустацією та призами. Гостям фестивалю було запропоновано вино біле, червоне, рожеве, гаряче і холодне – в бочці, дісті чи термосі. Перерахувати всі сорти, які були представлені на фестивалі, так само важко, як і скуштувати вино в кожного виробника. У фестивалі «Червене вино» беруть участь як приватні виробники, так і знані фірми. Фестиваль колядок та зимових обрядів, що проводиться щороку вже в 45-й раз у маленькому прикордонному містечку Сігету Мармація і Румунія, став вже брендом історичного Марамурешу. Він, по словам організаторів мерії міста, зазвичай є ознакою міста, доказом творчості, сили та стійкості, ознакою духовної солідарності, єдності та безперервності народних традицій. Міністерство державного управління та юстиції Угорщини завершило рік школярів молодших класів діаспори онлайн-грою. Під назвою «Наше місто» у вересні 2013 року розпочалась онлайн-вікторина для дітей віком від 6 до 10 років. На сайті почергово з'являлись завдання, які слід було вирішити. Переможці вікторини отримали цінні подарунки, які допоможуть створити у своїх класних кімнатах чарівний куточок. Kárpát aljáról 8 tanuló szerepelt sikeresen a Miénk a város, magyarországi és külhoni magyar iskolák számára meghirdetett játékban. Közülük a Beregszászi Magyar Főiskolán 5, többségében Felső Tiszavidék és a Szórványban működő iskola nyertese vehette át a csodasarok ajándékait. A csodákért mindig valamilyen teljesítmény kell gyújtani. Ez pedig már a Csapi középiskola, ahová a Gáti és a Csongori iskola után személyesen vitte el a csodasarkot Répás Zsuzsanna államtitkár. A csapi gyerekek közül Kovács Levente negyedik osztályos tanuló volt az, aki a Miénk a város játék valamennyi feladványát megfejtette.
Minden sikeres megfejtés után a játékban szereplő fekete-fehér város egy része színessé változott. Azok nyertek, akik a teljes várost ki tudták színezni. Az egyik meséből kellett gyurmát készíteni, a másik meséből pedig síkbábot kellett készíteni, a harmadikból őszi termésekből kellett egy képet csinálni, és a negyedikből pedig egy jelenetet le kellett rajzolni a meséből. A 100 000 forint értékű csodasarok csomag könyveket, fejlesztőjátékokat, CD-ket, DVD-ket és egy csocsót tartalmaz. Mindezt a játékosok nem maguknak, hanem az osztályuk számára nyerték. Csapon a gyerekek az átadást követő napon birtokba is vehették az ajándékokat. Nagyon sok érdekes könyvet kaptunk, és érdekes az játékokat, például a Logivár, a csocsó. Kipróbáltátok már a csocsót? Igen, és nagyon tetszik nekünk. A könyvek, a társasjátékok, eleve az egész csomag úgy volt összeállítva, hogy ne csak örömet okozzon a gyerekeknek, hanem gyakorlati haszna is legyen. A tanárok szerint mindennek hasznát tudják venni, ami a csodasarokban helyet kapott. Olyan játékok vannak, amiket manapság már elfelejtettek. A Bábel-torony, az Amőba, a bűvös kígyó, ezek még az én gyerekkoromban voltak nagyon hasznos játékok, amik a logikát, a megfigyelőkészséget fejlesztik. Sajnos mostanában nem nagyon használjuk ezeket a játékokat. Nagyon nagy hasznát lehet venni, mert a gyerekeknek a megfigyelőkészsége az utóbbi időben nagyon gyenge, romlik. Ilyen-olyan okokból, de ez tény. Rengeteg verses könyvet kaptunk, gyerekirodalmat. Szerintem meg fogják szeretni az olvasást, mert zőnyelvükön íródott kis mesék, kis elbeszélések, rövid kis regények. Hát, amit nálunk nem nagyon lehet beszerezni. Mindig örülünk olyan kezdeményezésnek, ami segíti a gyermekeink fejlődését, és ami bekapcsolja az egységes magyar nemzet közösségbe, vagy nemzeti közösségbe. Különösen azért érdekes ez a játék, mert az interneten keresztül történt, és ugye az internetet már mindenütt használják a gyerekek. Mint kárpátaljai pedagógus és a Pedagógus Szövetség elnöke, örülök annak, hogy a 2000 gyerek közül kiválasztott, vagy a legjobb teljesítményt nyújtó 51-ben 8 kárpátaljai gyerek is bekerült. Azt gondolom, hogy ez ismét hozzájárulhat azhoz, hogy a magyar oktatásnak a presztízse növekedjen. A Kárpát-medencében több mint 2000 gyerek vett részt a Mianka Város című játékban. Közülük a legjobb teljesítményt nyújtó 51 tanuló nyert csodasarkot. Az volt a cél ezzel a programmal, hogy megszólítsuk a szülőket, és megmutassuk nekik, hogy miért fontos az, hogy anyanyelvű oktatási intézménybe adják a gyermeket, miért fontos az a gyerekeknek, hogy magyarul tudjanak tanulni, és így tudják elsajátítani az ismereteket, és így tudják legjobban kibontakoztatni a bennük rejlő tehetséget. Többen voltak a külhoni játékosaink, de voltak magyarországiak is, és akik nyertek, a külhoni gyerekek a saját osztályokat ajándékozták meg, és mostantól együtt tudják élvezni ennek az eredményét. A magyarországi gyerekek pedig kiválaszthattak egy külhoni iskolát, és nekik küldték el ajándékba, az ottani gyerekeknek küldt el ajándékba a csodasarkot. Én azt remélem, hogy ennek az ajándékozásnak az öröme olyasmi, amiből mindannyian nagyon sokan tudunk tanulni. A magyar kormány új nemzetpolitikai stratégiáján belül kiemelkedő helyet foglal el az oktatás. Ezért a Közigazgatási és Igazságügyi Minisztérium 2012-ben az óvodásoknak, 2013-ban pedig a kisiskolásoknak indított sokrétű fejlesztési programot. Idén a felső tagozatosok körében a tehetséggondozást és a pályaválasztási tanácsadást fogják kiemelten támogatni. Минулого тижня продовжилися різдвяно-новорічні віншування. У Закарпатському обласному музеї народної архітектури та побуту кращі аматорські професійні колективи та окремі виконавці з усіх регіонів Закарпаття ознайомили глядачів із народними традиціями, різдвяними піснями та колядками. Святкування продовжилося на сцені обласного музично-драматичного театру. Свято коляди в старому селі охопило всіх відвідувачів, від малого дитяти до старших. Всі вони мали можливість поринити в атмосферу різдвяного дійства. Духовною окрасою фестивалю стало богослужіння у Шелестівській церкві святого Архангела Михаїла, яку зведено ще в далекому 1777 році.
Згодом продовжився фестиваль з цікавими вертепними дійствами, які представив Закарпатський обласний український музично-драматичний театр імені братів Юрія Августина та Євгена Шерегіїв. Шкода, що постановка була здійснена не на закарпатських народних традиціях і обрядах. Зате порадував заслужений академічний закарпатський народний хор, у виконанні якого ми почули ряд старовинних народних колядок. З щирими різдвяними вітаннями до учасників і гостей свята звернувся голова Закарпатської ОДА Олександр Ледида. Сьогодні чудова погода, трішки снігу нам не вистачає, але він вже висить над Карпатами. В ближчий час, я впевнений, він у нас появиться. Я б хотів подякувати всім колективам Закарпатської області, які привели в Ужгород сьогодні традиції, які передавались від батьків, дідів, прадідів. І ми сьогодні їх з вами продовжуємо. Хочу побажати, щоб з різдвяною колядовою в вашій оселі, в вашій сім'ї була радість, злагода і добро. Христос рождається! Хвалимо його! На фестивалі глядачі мали нагоду почути, як виконуються колядки у різних куточках нашого краю – українською, німецькою, словацькою, угорською та румунською мовами. З особливим трепетом і цікавістю присутні слухали старовинні вінчівки. Вінчую, пане Газде, ці святки святкувати, ліпшого, кращого дочекати. А вам, пане Газде, доброго здоров'я, щоб ви у вашій хаті були здорові і багаті. Ой, царю нас царю, небесний владарю, прийшли літа много цьому дому господарю, щоб і хліб родився, щоб і скот плодився, щоб цей пан господар нічим не журився. Кіди дасте нам гурку, то у двері вам дуркну. А я? Наливайте по 100 грам. Там буде добре і вам, і нам. Шифон вам платя, файну невістку, файного зятя. Несучі кури, а ухоже ніякої жури. Чую, він чує, всі садки провалити в мирі, здоров'я вас льовися вколити, а вам всім присутнім доброго здоров'я. Чуємо, він чуємо, на поді ковбаски чуємо, а у вас кляночку на нашу гортаночку. Я вам хочу побажати у новому році, обо ж потала вас удача на кожному кроці. Обо добро всіх вас за руку водило, а зло обоє вночі нікомуся й не сни. Дай вам, Боже, радость мати, долі ліпшої зазнати, не вадитись, не журитись, а у любові згоді жити, у коморі мати вино, і про себе, і на гостину, а в сусіках маку, а у стайних худобу всяку. Ну, а на тому, добрі люди, няйся вам, то швидко і збуде. У програмі фестивалю гості та учасники свята мали можливість ознайомитись із творами кращих майстрів народного мистецтва, покуштувати традиційні різдвяні страви і напої, поколядувати у хатах-експонатах. Надвечір до великої зали Закарпатського обласного музично-драматичного театру з колядками великою юрбою прямували багаточисельні любителі різдвяних дійств. За традицією, православна громада на чолі з організатором концерту отцем Дмитрієм вже багато років поспіль святкує Різдво всією дружньою родиною. Колядники – це особа, ізбрана частина християн, котрі свідчать про Христа, а головне – вони надійно сохраняють наші традиції і тим самим сокоти драгоценнішої серцевину духовну національну серцевину нашого народу. Продовжився концерт колядками і щедрівками у виконанні всіх учасників різдвяного дійства. З особливим трепетом сприймались концертні номери у виконанні дітей колективу «Перлина» та будинку дітей сиріт «Уба сім'я». Ці дві години, які проводили в цьому залі, подарували нам велику радість, велику втіху для нашої душі. Я хочу всім подякувати учасникам нашого сьогоднішнього фестивалю колядок. І всім вам великий уклін. І ще раз вітаю вас з праздниками Різдва Христового. Свято коляди наповнило душі всіх присутніх атмосферою добра, любові, надії і віри в те, що Христос наставить нас на істинний путь віри і додасть мудрості, щоб зберегти любов у своїх серцях. В Україні популяризують творчість словацьких літераторів. Серед них і відомого словацького автора Вітя Став'ярського. Це письменник, який використовує у своїх творах теми, пов'язані з реаліями життя.
В Ушгороді відбулася презентація фільму за мотивами оповідання письменника та зустріч, під час якої літератор розповів про свою діяльність. Послідном часі Закарпатсько часто навштівує словенські списователі. Послідна літерарна акція була венована стретнутю з автором кількох книг Вітьом Став'ярським, який се став на Словенську вітязом літерарної ціни Anasoft Litera 2013 за поводну прозу, видану в уплинулом року. Під час стретнутя се конала проекція нового граного фільму під назвом «Ендіго жена» подля ровноменної повідки тохто списователя. Умелецьку акцію модерувала професорка словенського язика а літератури Прешовської університи Марта Součкова. Ja si myslím, že do zahraničia by sa mali dostávať autori, ktorí sú aj objektívne literárnou kritikou uznaní ako špičkoví spisovatelia. A to, že Vito Staviarsky získal cenu Anasoft Litera, už svedčí minimálne o tom, že by mal prezentovaný v zahraničí. No druhou vecou je, že pre mňa je Staviarsky spisovateľ, ktorý detabilizuje mnohé témy, o ktorých sa nehovorilo. A možno, že je potrebné ich otvoriť nanovo. Robí to jazykom, ktorý je minimálne zaujímavý pre čitateľa, či už slovenského, alebo aj zahraničného, pretože ako absolvent filmovej scenaristiky absorbuje aj tieto vplyvy filmového umenia. Takže je to pre mňa osobnosť z rozličných stránok inšpiratívna. Literárnu besedu zorganizoval lektor katedry slovenskej filológie Užhorodskej národnej univerzity Martin Benikovský. Profesorka Marta Součková, ktorá tu bola, tak je moja vyučujúca ešte z Prešovskej univerzity. A tam sme boli zvyknutí, že ona takéto stretnutia organizoval takmer pravidelne. Vždy sme mali na katedre veľa slovenských spisovateľov, ktorí tam chodzievali a prezentovali sa. A pre nás ako študentov slovenského jazyka a literatúry to bolo vynikajúce v tom, že sme videli autentického autora, mohli sme sa ich spýtať, napríklad takáto vec v texte sa nám nepáčila, toto bolo napríklad veľmi dobré a ten spisovateľ sme hneď videli reakciu a potom sme si povedali, že niekedy dobrý text nemusí byť dobre prezentovaný alebo navyše dobrý text napísaný nemusí vždy priniesť zo sebou dobrého autora ako človeka, ale keď sa stretli tí dobrí spisovateľe ako ľudia ako v textovej podobe, tak to bolo fantastické. Spisovateľ Vito Staviarsky vyštudoval scenaristiku, ale pritom pracoval v rôznych zamestnaniach, kde získaval aj podnety a historky pre literárnu tvorbu, ktorej sa venuje väčšiu časť svojho života. Ja vlastne chcem písať aj o tom, čo vlastne dobre poznám. To je ako pre autora silná devíza a vlastne ako dosť dobre poznám aj sociálnu perifériu, aj vlastne tieto ako vlastne tieto akési svety dosť akože ľuďom akože dosť málo známe. To je to prostredie psychiatrii, záchytiek alebo nejakého obchodu a tak ďalej. A vlastne nechce sa mi fabulovať o proste čiste nie že nepodstatných veciach, ale vycucávať si ich z prstu. Film Andyho žena podľa rovnomennej poviedky Víťa Staviarského natočil jeho syn, 23-ročný režisér Richard Staviarský. Vlastne v našom domácom prostredí sa preberalo všeličo. No ja som dosť často rozprával historky ako zo záchytky alebo z psychiatrie, čo sa všeličo dialo. Takže môj syn bol vlastne už predpripravený na takéto témy. Vlastne ako videl ich aj z tej druhej stránky, nielen z tej stránky hroznej a ťaživej, ale že predsa je to len realita, kde sú aj treba ako možné aj emócie, city, aj smiech, hoci často krutý. Je to 30-minútová hraná snímka z prostredia záchytky, odohrávajúca sa v roku 1993, pár rokov po revolúcii. Andyho žena zobrazuje osudy ľudí v priemerných a nízkych sociálnych vrstvách, ktorí sa vyrovnávajú so zmenami v systéme. Dej je plný sarkastického humoru, doplnený tragikomickými postavičkami. Ja si pôjdem len do kuchyne. Pekná. Už som ju tak nevidela. To je tvoja priateľka? Alebo žena? Ani jedno, ani druhé. Literárne stretnutie v Centre slovenskej kultúry sa uskutočnilo aj za podpory slovenského konzulátu v Užhorode.
У Шурецькій лінгвістичній гімназії навчається єдиний на Закарпатті лауреат президентської стипендії. Віктор Студеняк – учень 11 класу. Успіх та перемогу у різних змаганнях та конкурсах він отримує завдяки своїй наполегливості та таланту. Не дивлячись на те, що попереду ще один рік навчання у школі, він уже визначився, де буде отримувати вищу освіту та яку професію здобуде. Im Užgorodo Lingvistischen Gymnasium lernt der einzige in Transkarpatien Stipendiat des Präsidentenstipendiums. Viktor Studeniak ist der Schüler der 10. Klasse. Dieses Stipendium hat dank dem Gewinn an der All-Ukrainischen Olympiade aus der deutschen Sprache bekommen. Mit Deutsch verbinde ich sehr vieles. Zum Beispiel Deutsch kann man mit der Mathematik verbinden und ich bin ein naturwissenschaftlicher Typ und deswegen vielleicht viel mehr, fällt mir die deutsche Sprache sehr leicht. Und deswegen gefällt mir die deutsche Sprache und das macht mir einen mächtigen Spaß, wenn ich Deutsch erlerne. 2012 fand die internationale Olympiade aus der deutschen Sprache in Frankfurt am Main statt. Viktor hat die Ukraine präsentiert. Hier hat das Stipendium für die begabten Schüler bekommen. Die Olympiade wurde in Frankfurt am Main stattgefunden, in der multikulturellen Stadt. Und wir haben eigentlich sehr vieles von dieser Stadt erfahren. Wir haben uns mit dem fränkischen Dialekt auseinandergesetzt, mit dem hessischen Dialekt auch. Und wir haben viele neue Bekanntschaften geknüpft. Wir haben, also dort haben mehr als 100 Teilnehmer teilgenommen aus 50 Ländern. Und der Wettbewerb dauerte mehr als 2 Wochen und wir haben eigentlich sehr vieles gesehen und es gab auch 3 Aufgaben, die wir erledigen sollten und also diese Aufgaben entschieden, wer gewonnen hat und wer eigentlich also einfach der Teilnehmer war. Für die erzielten Ergebnisse ist auch seine Umgebung dankbar. Da sind vor allem die Eltern und die Lehrer. Sie unterstützen ihn in allen Beginnen. Er ist engagiert für alle Wettbewerbe, die im PASCH-Projekt stattfinden. So war er auch in Deutschland beim Jugendkurs. Und jetzt ist er auch Stipendiat des Projektes Studienbrücke. Ja, und voriges Jahr hat er den 1. Platz, in diesem Jahr den 2. Platz bei der All-Ukrainischen Deutsche Olympiade erreicht. So, nun, er ist auch als, außer diesen Eigenschaften, ist er ganz gewöhnlicher Schüler. Er interessiert sich für Fußball, spielt sehr gerne Fußball und ist wie die anderen Kinder in der Schule. Viel Zeit widmet Viktor an die Erweiterung seiner Kenntnisse, aber trotzdem findet er auch immer Zeit für die Freunde. Er gibt wirklich viel Mühe, um sein Deutsch zu verbessern. Trotzdem hat er schon C1 bekommen. C2. Und so. Und er ist ein interessanter Mensch. Ich habe mit ihm interessante Projekte vorbereitet. Wir haben zusammen ein Video gedreht und er hat zusammen mit mir gearbeitet. Wir haben zusammen ein Konzept geschrieben und alles war super. So, ich meine das. Und schließlich möchte ich nur hinzufügen, dass er wirklich ein guter Freund ist. Viktor Studeniak möchte im Ausland und nämlich in Deutschland studieren. Gute Deutschkenntnisse und tiefe Naturwissenschaftskenntnisse geben ihm die Hoffnung, dass seine Pläne in die Erfüllung kommen. Ich würde gerne Physik studieren. Ich habe schon gesagt, ich bin ein naturwissenschaftlicher Typ und ich würde gerne Wissenschaftler werden. Und also ich hätte solche Pläne, in Deutschland zu studieren. Ich weiß nicht, ob das klappt, aber jetzt bin ich der Stipendiat von Studienbrücke und das verschafft eigentlich die Brücke zwischen der Schule und zwischen der Universität. Und deswegen also glaube ich, dass es klappen wird, also in Deutschland zu studieren. Seine Freizeit verbringt mit der Erweiterung von den vorhandenen Kenntnissen. Die Kenntnisse zu perfektionisieren ist für Viktor grundsätzlich. Die Kenntnisse man niemals perfekt machen kann, aber im Laufe des Lebens kann man die Kenntnisse einfach verbessern und daraus besteht eigentlich das Leben. Man muss sich perfektionisieren, ja, und eigentlich immer mehr nach den besseren Idealen streben.
Наприкінці нашої програми пропонуємо до вашої уваги репортаж про виступ румунських колективів Ячівського району на 4-му обласному фестивалі «Коляди в старому селі», який відбувся у Музеї народної архітектури та побуту в місті Ушгород. În preajma anului nou, pe vechi, în incinta Muzeului Arhitecturii și Traiului din orașul Ușgorod, a avut loc cea de-a patra ediție a Festivalului de Colinde Satul Vechi din regiunea Transcarpatia. Evenimentul cultural a adunat în centrul regional cele mai bune cete de colindători din toate raioanele Transcarpatiei, printre care și grupul de colindători de la Școala de Arte din orășelul Slatina, condus de Irina Pulisca. Bisericesc a colindat pe la foștii coriști bolnavi care nu mai vizitează biserica. Au fost destul de multe colinzi. S-a petrecut și festival de colinzi la primăria din Slatina, unde au participat și copii din alte sate românești. A fost destul de frumos. Ne străduim noi să învățăm de la cei bătrâni ce nu știm noi și să învățăm generațiile următoare și sperăm să, ca tradițiile să se mențină măcar așa, la un așa nivel. Colindătorii veniți din partea comunității românești au avut în căsuța bătrânească din Muzeul în aer liber oaspeți speciali. Șeful Administrației Regionale de Stat Transcarpatia, Alexandru Ledida, șeful Administrației Raionale de Stat Teacev, Ivan Brânzeanic, Vasil Hudac, șeful Direcției Raionale de Cultură Teacev și alte oficialități. Це продовження тих добрих християнських свят, які проходять не тільки на Закарпатті, а навіть у всьому світі. Сьогодні ми побували на, будемо казати, хаті, де сприймав гостей Тячівський район. Наші малі представники, це іменно зараз колядка нашої національної, але меншини, але дуже колоритної, дуже красивої і дуже доброї. Це наші місцеві, як будемо казати, румуномовне населення. Ми хочемо, щоб ці коляди дійшли як по Закарпаттю, так і по Україні, принесли всім мир, добро, але судачу і добрих свят, щоб через рік ми могли так зустрітися і покалядувати один одного. Alexandru Ledida, președintele Administrației Regionale de Stat din Transcarpatia, le-a adresat colindătorilor urări de sănătate și prosperare și a menționat că în Transcarpatia conviețuiesc în pace și înțelegere zeci de naționalități. Păstrarea tradițiilor și obiceiurilor tuturor etniilor este un lucru sfânt pentru fiecare dintre noi. Ну, я думаю, що живий ланцюжок спілкування між сьогоднішнім і минулим говорить про те, що у нас є взаємозв'язок із нашими предками. Він безумовно існує не тільки як релігійний, а те, що де передається безпосередньо мистецтво любого жанру, чи розмовного, чи музичного, чи хореографічного. І тому сьогодні десь важливо так стоїть дуже питання збереження цих національних традицій. Я скажу, що у нас є дві школи мистецтв, де мають можливості навчатися різним жанрам румуни. Ну, серед них є і українці, безумовно, і всі, хто бажає там навчатися. І навіть навчаються учні з Рахівського району сусіднього, там, де нема викладачів румун по національності. І таким чином, зміцнюючи десь матеріальну технічну базу, а воно відбулося таке і в Нижній Арпші, і в Солотвині, ми намагаємося десь вивести цю справу на такий дуже відповідальний рівень. Дорогі телеглядачі, я дякую вам за увагу. Сьогоднішня програма дійшла до свого завершення. Всім вам приємних вихідних і дивіться нас також наступного тижня, щоб дізнатися про життя національних меншин нашого краю. А на сам кінець до вашої уваги анонс подій наступного тижня. На все добре! 19 січня весь православний світ відзначатиме свято Водохреща.
8-й міжнародний конкурс різників в селі Мезикече Берегівського району. Урочистий захід до Дня угорської культури Товариства угорської культури Закарпаття.